синю ковдру з балкона. Кумедний випадок стався в Білгородській області на Росії. Там поліцейські змусили громадян зняти синю ковдру з жовтого балкона. Таке поєднання кольорів одна жіночка назвала недоречним, бо асоціюється з прапором України. І викликала поліцію. Слухняні мешканці квартири з жовтим балконом змушені були зняти синю ковдру. Мені згадалося, як де це було? Чи в Одесі, так? Що повісила жінка полотенце, а там був російський флаг. І вона каже, я витираю нею собаку після прогулянки. Ну, а тут уже у росіян такий випадок.